Вітаю, ви дивитесь тиждень підсумки. В студії сьогодні для вас працюють Олена Зайцева, Ігор Білишев та Андрій Богданович. Сьогодні говоримо про наступне. Обережно здорожчання. М'ясо та м'ясопродукти набрали в ціні 30% в цілому. Свинина найбільше 40%, 44%, м'ясо птиці 32% та яловичина 30%. Українські ціни на продукти досягли європейських. Золоті перспективи запорізької риби. На нинішній момент, якщо тут нічого не міняти, технологічний процес, то можна вирощувати в місяць до 3 тонн. Як заробити гроші на вирощуванні риби? Таємниці дніпровських глибин. З допомогою планів, схем, карт, аеросйомки німецької немало допомогла. От 41-го, 43-го року. Вийшли на от ці остатки території обитання. Ну, а тепер, коли є вже самопонімання, де вона знаходиться, гораздо проще тепер іскати під водою. Лікарня опинилась під товщею води. Тижневик дізнавався, що приховує Дніпро. Сталеве свято. 84 роки наполегливої праці. Свій день народження святкує металургійний комбінат «Запоріжсталь». Які напрямки розвитку головні для підприємства символу міста? Продукти дорожчають. Осінь для українців принесла холодний дощ на вулицях та холодний душ для очікувань. За рік споживчий кошик в Україні подорожчав більш ніж на 15%. Зараз його вартість уже дорівнює майже 3250 гривень. І до кінця цього року продукти в Україні подорожчають ще на 10%. Мало того, ціни не тільки догнали, а й обігнали закордонні. Якщо порівняти гуртові ринки України та Польщі, то вартість, наприклад, зелені у нас вища, приблизно вдвічі. Так, за петрушку на варшавському ринку попросять трохи менше 18 гривень за кілограм, а в українській столиці – 40 гривень. Що стосується борщового набору, то ціни картоплі і моркви в Україні і Польщі майже однакові. За словами експертів, овочі та зелень вирощуються в Україні переважно невеликими домашніми і фермерськими господарствами, а собівартість у них набагато вища, ніж у промислового виробника. Урожай з однакової площі значно менший в Україні. Причина – відсталість виробництва. Сучасні технології, включаючи енергоефективність, добрива запорука низької вартості цих продуктів у Європі. Так, у Польщі яблука на 40% дешевші, а в Іспанії на 10% соняшникова олія. Вітчизняні ж підприємства воліють продати більше за кордон, а не на внутрішній ринок. Катерина Данщина проаналізувала вітчизняні ціни та виробництва. Україна стала лідером по зростанню цін на продукти серед країн Європи. Найбільше подорожчало сало і м'ясна продукція. За даними державної статистики, ціна на національний продукт виросла на 67%, свинина – на 47%, яловичина додала у вартості 34%, курятина – 32%. Дізнатись ціни на запорізьку продукцію вирушаємо до найближчого супермаркету. Щоб прогодувати себе та чоловіка, мені необхідно на тиждень як мінімум 1 кілограм м'яса для приготування борщу та якоїсь м'ясної страви. Тому перш за все відправляємось до відповідного відділу. Асортимент багатий, а що з цінами? Як бачимо, свинина коштує від 100 гривень, яловичина від 125, найдешевшою залишається курятина. Її вартість починається з 60 гривень. Спеціалісти управління статистики проаналізували, як змінились ціни на продукцію у нашому регіоні. Дізнаємось, наскільки подорожчало м'ясо у процентному співвідношенні з грудня минулого року до жовтня цього. М'ясо та м'ясопродукти набрали в ціні 30% в цілому. Свинина найбільше 40%, 44%, м'ясо птиці 32% та яловичина 30%. У першу чергу це пов'язано з дорожчанням утримання самих господарств. Наприклад, утримання однієї корови у фермерському господарстві на день коштує до 8 тисяч гривень. Ви розумієте, животноводство не можна швидко наростити. Це не інвестиції короткої руки, ні, це інвестиції длинної руки. Його можна швидко сократити, але наращувати приходить. Мало знайти людей, які хто би влажував в животноводство. Всі хочуть швидко вложити і швидко отримати прибыль і віддачу від інвестицій. Здесь же прекрасно, що такі люди знайшлися, які в нас вірять і влажують в інвестиції з більш пролонгованим часом отримання віддачі і отримання прибылі.
Державні дотації мізерні, привабити інвестора – велика удача. А галузь, як і будь-яка інша, вимагає сучасного підходу та, відповідно, і фінансових вливань. Все це позначається на кінцевій ціні продукції. Можна сказати, навіть по євро, да везде. Животноводство – це дотируємо, да взагалі все сільське господарство – дотируємо підприємство. Тільки інвестиції, тільки вкладання грошей і переход на нові технології, більш якісні. Експерти констатують, ціни на продукти зростають швидше, ніж пенсії та зарплати. До того ж, цифри на вітчизняних цінниках вже впритул наблизились до європейських. Мы бы могли этот период растянуть на более длительное время. То есть, например, не за год пройти эту шоковую терапию, а, например, сделать за 2-3 года. Но кабинет министров, открыв все шлюзы, фактически допустил то, что цены в этом году от более низкого уровня, чем в Европе, процентов на 10, на 20, а иногда на 30, они в этом году доросли до уровня европейского, а по большинству даже позиций социальных продуктов питания мы даже превысили цены в Польше. При цьому Україна збільшила виторг від експорту м'яса у 1,5 рази. Основними покупцями українського м'яса та субпродуктів стали Єгипет, Нідерланди, Ірак, Білорусь та Азербайджан. Як повідомляє прес-служба Національного наукового центру Інституту аграрної економіки, українські підприємства за 9 місяців цього року експортували м'ясної продукції на 397 мільйонів доларів. А це у 1,5 рази більше в порівнянні із аналогічним періодом минулого року. Потому что мы с вами внутри нашей страны покупаем с каждым годом все меньше и меньше. Исходя из этого, естественно, куда производитель должен все это девать. Единственный способ куда-то продать – это, естественно, экспортировать. Хотя внутренняя цена и цена на экспорт, она практически одинакова. Тем часом продолжаем вивчати ціновую политику запорізьких супермаркетов. Не дуже радує цінами і молочний відділ. Наприклад, молоко коштує від 11 до 21 гривні за 900 грам. Сметана коштує від 18 до 25 гривень за 300 грам, а півкіло творогу обійдуться як мінімум у 26 гривень. Група молоко, сир та яйця. Найбільше в цій групі подорожчала сметана майже на 19%. Сир та творог зросли в ціні на 16%. Молоко на 15, різної жирності на 15%. У агрофірмі, яка працює у Бердянському районі, удалося значно збільшити поголів'я корів. І все це знову ж таки за рахунок інвестора. Зросли і надої. Втім, зменшення ціни на молоко поставить під загрозу розвиток тваринництва. Врешті, якщо не працюватимуть ферми, ціни на ринку зростатимуть у геометричній прогресії. Ми вважаємо молоко, але ж і отрицательна частина животноводства, яка знаходиться в тіні, ну як в тіні, от вона не приносить прибуль. І от це молоко має покривати на своє производство затраты. И еще на вот этот, как говорится, отрицательный часть животноводства, которая подрастает. А от гречка – стратегічний продукт українців, навпаки, впала у ціні. Її вартість знизилась майже на чверть. Тож і купувати голоси виборців тепер дешевше. А купувати, схоже, таки доведеться, бо цінова політика прихильності у людей не викликає. За 10 місяців цього року значно зросли в ціні й овочі. Овочі в цілому подорожчали на 23 майже відсотка. Найбільше лідером тут була морква. Вона набрала 80% своєї ціни. Також суттєво здорожчав буряк за 10 місяців, картопля, цибуля рибчаста 30%, капуста майже 45%. Разом із тим, вартість огірків, помідорів і солодкого перцю впала майже наполовину. Що стосується фруктів, то тут ситуація досить цікава. Вітчизняна продукція цієї групи вже дорожча, ніж закордонні банани. Останні зменшились в ціні на 7%. Про причини масштабного зростання цін говорять експерти. Це підвищення мінімальної заробітної плати, тому що витрати на заробітну плату закладаються в ціну і виробника, і продавця, і це спричинило. Другий варіант можливий зростання цін – це те, що, скажімо так, у нас збільшився експорт аграрної і харчової продукції за кордон, тобто виробники почали більше продавати туди по світовим цінам, а внутрішні ціни вже підтягнулися за світовими. Ще декілька років тому в Україні працювала практика державного регулювання цін, яка залишилась у нас ще з радянських часів. Проте з часом виявилась недостатньо дієвою.
Український бізнес дуже успішно обходив всі ці обмеження. Для прикладу, держава регулювала ціну на сметану 20% жирності. Що зробив бізнес? Одразу почали виробляти сметану 21% жирності і автоматично вийшли з-під регулювання. Втім, у країнах за кордону давно успішно діє альтернатива державному врегулюванню цін. Серед найбільш поширених методик – це розвиток конкуренції. Чим більше товару на ринку, тим менша буде ціна. І ще один варіант, який використовується, зокрема, у США та країнах Західної Європи – субсидіювання на окремі продукти харчування. Деякі експерти прогнозують стабілізацію цін на овочі та фрукти вже найближчим часом. Про це повідомляє прес-служба Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Причини – завершення піку виробництва. Втім, інші спеціалісти стверджують, ціни стабілізуються, бо далі вже рости їм нікуди. В следующем году, с одной стороны, все должно быть более спокойно, потому что причин для такого роста цен как бы уже не будет, потому что цены уже дошли до уровня европейских. А с другой стороны, нужно посмотреть, какой у нас будет уровень инфляции и девальвация гривны. Ми вже купуємо продукти за європейськими цінами, а от якість від закордонних значно відрізняється. Нещодавно був розроблений законопроект про органічну продукцію, який передбачав наявність у наших продуктах 95% органіки і лише 5% хімічних елементів. Втім, Верховна Рада законопроект відправила на доопрацювання. Нашому законодателю не понравилось, что 5% мы оставляем под вот эти химические элементы. В Европейском Союзе, да, и в странах ЕС допустимая норма пестицидов составляет 0,001 тысячных, а наших хотят 5% оставить. Українцям уже збільшили розміри пенсії та зарплатні. Цим влада не забуває регулярно хизуватися. Втім, про зростання цін заговорити і не намагаються. При тому, що споживчий кошик українців цього року подорожчав на 15%. А про ціни на бензин та комуналку краще й не згадувати. Катерина Данчина, Костянтин Грушко, Ігор Стрільцов, Євген Дахновський, ТВ5. У нас у гостях Олена Губарь, кандидат економічних наук, завідувачка кафедри економічної теорії та підприємництва Запорізького національного технічного університету. Отже, наші ціни, наші з вами ціни, да, запорізькі, і не тільки запорізькі, українські, наблизились до Європи. А чи вони перестануть рости коли-небудь, чи ні? Добрий вечір. Дуже актуальна, болюча тема для населення нашої країни. Але в мене песимістичні прогнози, ціни не перестануть рости. За прогнозами спеціалістів, до кінця року ціни на продукти харчування ще зростуть порядка на 10%. Це ми почули, да, від і сюжету, і з нашої мови. А як, в наступного року які будуть ціни? Дуже... Якщо ми вже досягли європейських, то ми можемо перескочити їх? Дуже складно спрогнозувати, який буде коректний відсоток зростання цін на продукти, але загальна світова тенденція зростання цін на продукти, так, наприклад, у Європі за минулий рік продукти харчування, наприклад, м'ясо зросло на 60%, сири на 14%, молочна продукція на 50%. Це загальна тенденція світова. Зростають продукти харчування слід за цінами на нафту. І сказати, що... Але, наприклад, в Україні споживчий кошик – це 50% і більше продукти харчування займають. Тому будь-яке підвищення ціни викликає такий значний підвищення інфляції і таких інших показників. А для Європи це лише 15%, наприклад, продукти харчування займають у їх доходах. Тому для них це не такі значущі зростання цін на продукти, як це впливає на наше населення. До речі, дуже гостра тема. Отже, 213-46-24. Телефонуйте, запитуйте. Будемо розмовляти. Да, ну тут, підкажіть, тобто наше українське населення, воно більше купляє продуктів? Ні. Наше населення менше отримує грошей. Ага, номінальні доходи зростають кожен рік, і цим дуже хизується наш уряд, зростання мінімальної заробітної плати, зростання пенсії. Але я дуже завжди боюся цих зростань, бо це завжди викликає значне подорожчання тарифів, продуктів харчування і таке іншого. Бо люди починають вважати себе трохи забагатшими. Номінальний доход зростає, але насправді реальні доходи значно знищуються, бо ціни починають всі ці доходи з'їдати. А от щодо купівельної спроможності, чи буде вона колись зростати?
Я дуже на це сподіваюся, що в нашій економіці будуть позитивні зміни, будуть позитивні зрушення. Але для цього необхідно оживити середні підприємництва, малий бізнес. Наприклад, у Європі процент ВВП, який заробляє середній та малий бізнес, складає в середньому 90%. В Україні це 15-20%. І для того, щоб ожвавити економіку, не можна робити наголос лише на крупне виробництво. Адже крупне виробництво – це дуже часто це монополізація, дуже велике виробництво. Так, наприклад, у сфері виробництва курятини і яєчня спостерігається таємний зговор між виробниками. Вони ставлять ціни такі, які вже можуть і перевищувати європейські ціни. Ну, якщо ви про це знаєте, чому нічого не робить антимонопольний комітет? Я до запорізьків хотів би звернутися. Якщо ви бачите курятину там чи яйця в магазині, не беріть їх в крамниці. Йдіть на базар, на ринок, до нашого маленького бізнесу, бабки, які продають цей товар. У нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас. Добрий вечір. Добре, як вас звати? Александр, добрый вечер. Я хочу поздравить вас, во-первых, с прошедшим. Это день телевидения и радиовещания. Дякую. Был позавчера. Я очень вас уважаю. Дякую, але повернемося до теми. До теми. Как экономить? Можно экономить на углеводах. Можно экономить. А вообще, если честно, можно попить просто чайку. И вообще. Это как бы вот. Вопрос такой, вот я сейчас сижу, радиотелеприемник у меня за спиной. Вот интересно спросить, как экономить? Как? Дякую. Можно купить яблочек, можно купить хлеба, можно купить, я не знаю, там, морковки. А можно вообще ничего не покупать, просто попить воды. Дякуємо, дякуємо. Пані Олена, як ви заощаджуєте? Дуже риторичне запитання. Як я заощаджую? Чайок. Я б сказав, дуже іронічне запитання, і скажу, сарказм теж там є. Так от, як ви економите? Зараз дуже чіткий моніторинг цін у супермаркетах, на ринку. Деяка акція, деякі пропозиції. Можу сказати, що 3-4 роки потім такого жорсткого моніторингу цін в моїй родині не було. Тому зараз всім в таких умовах. А ви коли моніторите ціни, ви моніторите якість цього продукту? Звичайно. Чи заходиш у дешеві супермаркети, mm-hmm. розумієш, що ціна відповідає якості. Mm-hmm. Низька ціна, низька якість. Сталі бренди, які ми купуємо постійно, але різниця в цінах у багатьох супермаркетах значна. Ви почали більше купляти що? М'яса, чи каш, чи овочів, чи фруктів? Чого? Я взагалі пропагую своїй родині здорове харчування, тому більш корисних продуктів. Крупи, звичайна курятина, більше рослинних овочей, таких звичайних рослинних українських продуктів. Бурячок, картопля. Свіжі овочі і фрукти. Скажіть, у нас в бюджеті вже закладений курс долара до гривні. Це 1 долар біля 30 гривень. Майже 29,7. Угу. Що це означає? До чого готуватися людям? Скільки це? Чи буде подорожчання хліба? Чи буде подорожчання молока? У зв'язку з тим, що і долар буде вищим. І чому взагалі курс долара впливає на ціни в Україні? Угу. Взагалі... Дуже складно змусити українського виробника продавати продукцію за більш низькими цінами на внутрішньому ринку, якщо він може отримати надзвичайний прибуток у європейських країнах. А в цьому році значна квота відкрилась для українських виробників сільськогосподарської продукції. Адже... У мене тоді заперечення. Ми говорили про те, що в Польщі гуртові ціни на яблука, вони дешевші, ніж у нас. Угу. Так давайте ж продавайте тут яблука, здавалося. Проблема нашої економіки, що ми звикли продавати або напівфабрикати, або сировину. А нам треба експортувати готову продукцію, в яку вже закладені витрати на робочу силу, на промоцію продукту і на все інше. Бо це вже буде більш дорожчий продукт, і який буде більш цінуватися за кордоном. І можна отримати, звичайно, більшу виручку. Але якщо повернутися до долара, так ось вже історично склалося, що всі заощадження у населення в доларах і за такими таємними, а
Під рахунками деяких експертів, на руках українців зараз знаходиться 6 бюджетів України. Тіньова економіка. Тобто, якщо люди бояться банківського сектору, люди бояться вкладати гроші в реальну економіку. Якщо змусити людей повірити в національну економіку і вкласти ці гроші, нам не потрібні будуть будь-які кредити Міжнародного валютного фонду. Зараз наша економіка знаходиться на такій дотаційній голці від цих кредитів. Це дуже жорстка залежність від них. Але в Україні є свій потенціал. Треба активізувати банківський сектор, треба довіру населення підвищити до уряду, до банківського сектору. Люди понесуть свої гроші, виробник зможе брати доступні кредити, не ті кредити, які зараз 20-25%, вони повністю з'їдають весь процес виробництва. Це треба буде віддавати за кредити. І тим самим ми зможемо активізувати переробну промисловість, сільськогосподарську промисловість. І гроші будуть залишатися в Україні. Не потрібно буде... Взагалі, реально запустити цей процес зворотній, щоб ціни були нижче з кожним роком. Наша гостя каже про те, щоб повернути гроші людей в економіку. І тут я пам'ятаю про те, що не тільки наші бізнесмени, а й наше керівництво нашої країни ці гроші вимиває в офшори. Навпаки, з країни виносить за кордон. І гроші працюють там, на Кіпрі, чи де там, чи на Мальті, і тому інше. А у нас вони не працюють. А потім показують звіт, зросли іноземні інвестиції. Коли дивишся статистику цих надходжень іноземних інвестицій, вони всі приходять з офшорних зон. Тобто реальний іноземці, ті гроші, які вони в свій час вивели з країни, тепер вони їх завозять під видом іноземних інвестицій. Як люди, наприклад, у людини є там 10 тисяч доларів, вона не знає, куди вкласти, тому що вони лежать мертвим вантажем. Що робити людям? Відкривати свій бізнес? Чи не відкривати свій бізнес, тому що в країні не взагалі умови для середнього і малого бізнесу, чи є вони в Україні? Чи врятує це країну? На жаль, умови для середнього і малого бізнесу дуже скрутні. Була дуже велика віра в нову владу, що будуть якісь легкі закони, полегшення податкового тягаря, спрощення податкової системи, але все це цього не спостерігається. Малий бізнес вимушений зачиняти свою діяльність, припиняти свою діяльність, бо налоговий тягар, податковий тягар не покриває доход від їх діяльності не покриває Які має бути видатки. Податок так, щоб малий і середній бізнес хоча б заворушився в нашій країні? Я вважаю, мабуть, відсотків 5-7. Чи повинні бути якісь зараз умови для пожвавлення нового бізнесу? Якісь канікули податкові, наприклад. Щоб якийсь термін. Да, щоб деякий час. Або, наприклад, якщо це виробництво продуктів харчування, якщо продукти місцевого походження, він виробляє їх для внутрішнього ринку, то треба йому зробити якісь преференції. Не те, що він буде вивозити на експорт зерно, як у нас вивозиться соняшник. А якщо ці продукти будуть залишатися в Україні, якийсь сектор цього бізнесу треба теж преференціями якимось нагороджувати з боку уряду. А звідки брати гроші на це? Ось у нас банківська система, вона взагалі-то така слабенька. Кожен місяць закривається банк. Я ще 10 років було таке, розуміє, там мікрокредити для малого і середнього бізнесу. Зараз я не бачу такого. Ні, зараз вже є такі позитивні тенденції. Буквально вчора я чула таку аналітичну програму про розвиток сільського господарства. Зараз почали давати мікрокредити. Тобто фермерські господарства об'єднуються між собою, створюються громади, і вони можуть взяти кредит до 500 тисяч гривень, купити обладнання для обробки землі або для розширення крупного рогатого скота або для засівання нових площей. І цей кредит безвідсотковий. Тобто вже якісь позитивні зрушення є. Не потрібно додатувати, на мій погляд, те сільське господарство, яке, наприклад, соя, якісь там технічні рослини, які вивозяться за кордон дуже значними обсягами, і яких немає реальних потреб на внутрішньому ринку в тих обсягах, які вони вирощуються. А треба підтримувати реальний сектор нашого сільського господарства, те, що потрібно реально людям. Молочне виробництво, м'ясна продукція, адже подивитися на ті ціни молока, які в селі закуповують у виробника молока, це 5-6 гривень. І подивіться на ціни у магазинах, не менше 19 гривень. Якщо прийняти торгівля з Євросоюзом, це плюс чи мінус? На даному етапі? На даному етапі
як значний прорив української економіки, це можна вважати як плюс. Але зворотній бік для населення... Це ціни для населення. Це ціни для населення. Але ж ми йдемо на шляху до Європи, то, може, є така надія, що колись і доходи будуть зростати, як у європейців. І якщо ми дійсно вступимо до Європейського Союзу, то це наші виробники вже покажуть себе як якісну продукцію, і українську продукцію будуть впізнавати і охоче її купувати. Як я розумію, якщо буде дуже багато в нас бізнесменів, так там, ну, середнього бізнесу, фермерів, і буде, ну, дуже багато продукції, то от тільки тоді ми можемо сподіватися на те, що ціни будуть нижче. Я задав тих людей, які, наприклад, живуть у місті, і у них є у селі або там в приміській зоні там 2 гектари землі чи 1 гектар землі, на які вони мають права. Якщо вони повернуться до цієї землі, не будуть просто в оренду давати фермеру, а будуть її обробляти, у них є шанс на те, що вони будуть мати доход з цього, зиск? Я не думаю, що сучасне населення можна змусити повернутися до землі. Ну, ви ж кажете, там є мікрокредити. Пішов у банк, взяв 500 тисяч. Ну, нам з вами не дадуть кредит, якщо ми захочемо на дачі вирощувати. А в Ігорю Білошу? Мабуть. А якщо нас буде троє? Ще в трьох? Дякую. У нас у гостях була Олена Губри, кандидат економічних наук, завідувачка економічної кафедри економічної теорії і підприємства Запорізького національного технічного університету. Говорили про ціни, говорили про майбутні ціни на продукти, говорили про те, як нашій країні, Запорізькій області, вийти з кризи, яка є, на жаль. Далі ж теми нашого випуску наступні. Ловись, рибко велика. Поэтому это иногда кажется, что людям некоторым, что рыбу кинул в воду, и она будет расти. Это не так просто, это довольно трудоемкая работа. Ну, пока справляемся. Тиждень дізнався, як із хобі зробити прибутковий бізнес. Лікарня у Чагарниках Великого Лугу. Лечили травами, потому что вот когда читаешь архивные документы, то видишь, что лекарств покупалось не так уж и много. То есть какие-то общеукрепляющие средства, травы использовались для этого. Вот. А использовались ванны холодные и горячие. Так было принято в Европе в то время для лечения душевнобольных. Таємниці поселення Айнлаге. Кого і як лікували меноніти? Рекордні досягнення у поважному віці. Нашому колективу є чим пишатися у 84-му році нашої роботи. Ми дійсно досягнули величезних успіхів і у виробництві, оскільки побили рекорд по виробництву чавуну 1979 року. У свої 84 «Запоріжсталь» не тільки металургійний комбінат, а й ініціатор соціальних проєктів міста. У Мелітополі одна з компаній почала розливати і продавати святу воду в храмі, освячену тут же. Вода продається в 1,5-літрових пляшках. На передній етикетці зображена ікона цілителя Пантелеймона, а з заднього боку написана молитва. Такий собі стартап на вірі СП «Свята вода». А ще можна перефразувати відомий слоган «Святість наближається». Він буде дуже доречним. Тож, бізнес може приймати різноманітні форми, але сьогодні мова не про це. Ми хочемо поговорити про людей, які заробляють на тому, що ще донедавна було їхнім хобі. Так з'являються сироварні, винарні, кав'ярні, іграшкові майстерні, ательє і навіть авіабудівні підприємства. Юлія Пасько познайомилась з чоловіком, який був затятим рибалкою. Як це захоплення підштовхнуло його до створення нового бізнесу та про перспективи розвитку у сюжеті Юлії Пасько. Риболовля – улюблений вид відпочинку як у літній, так і у зимовий період у багатьох людей. Зазвичай рибу ловлять у річках та на ставках. Втім, за 15 кілометрів від Запоріжжя відпочити та порибалити можна на форелевій фермі. На території лише в кілька гектарів – справжній рай для рибалок. Господарство заснував Вахтанг Джобава зі своїми друзями. Вони стали першими та поки що єдиними у Запорізькій області, хто створив таку унікальну ферму для вирощування форелі. Господарство почали розвивати ще у 2007 році. Ідея виникла не випадково. На Западній Україні увиділи таке господарство і стало інтересно. Інтересно ж займатися рибою, да? От ми і вирішили створити таку ферму. Господарство как бы не для рыбалки создавалось, а именно, чтобы вырастить рыбу. Ну, а потом организовали ставок, и на нашем хозяйстве можно еще и порыбачить, время провести.
На території форелевої ферми майже 10 басейнів. У них форель не розмножується. Сюди лише випускають мальків, які потім виростають. Коли тільки створили ферму, господарі запустили сюди близько 20 тисяч мальків. Ізначально ми мальков покупали, іноді самі виводимо малька. Малька закупаємо і висаджуємо наші басейни і дорощуємо. Як би. Це допустимий процес, який мальки відходять, як би, естественний процес. Своє господарство Вахтанг із друзями будували власноруч. Недалеко від ферми є природне джерело, з якого по трубах вода потрапляє до басейнів і постійно циркулює. Рибі потрібно те, що повинна бути вода обов'язково чиста, іначе форель грязної води просто не буде жити. Температурний режим там определенний, там до 18 градусів критична температура. І содержання кислорода в воді. Якщо не соблюдається ці моменти, риба просто подихає. Поэтому это иногда кажется еще людям некоторым, что рыбу кинул в воду, и оно будет расти. Это не так просто, это довольно трудоемкая работа. Пока справляемся. Догляд за рибою взимку та влітку майже нічим не відрізняється, оскільки вода у басейнах не замерзає. Температура води, как бы, ничего искусственно не делаем. Оно из-за того, что проточная, она не успевает ни слишком охолодиться, не замерзает и летом не нагревается. Как бы. Площадь небольшая, зеркало воды, поэтому она как бы не успевает не замерзнуть сильно и не нагреться. Вся риба у господарстві одного виду – райдужна форель. Її батьківщиною вважається Північна Америка. Райдужна форель призвичайна до холодної води, втім у теплій почуває себе комфортніше. Зараз на фермі наповнені лише три басейни. Температура у них близько 11 градусів. Втім, для нормального розвитку та повноцінного росту форелі необхідно, щоб температура була близько 14 градусів. Окрім температурного режиму, у басейні підтримують рівень кисню. Роблять це за допомогою ось такого приладу. Це так називаємо аератор. Це служить для того, щоб обогащувати воду кислородом. Треба, щоб в воде содержание кислорода определенного размера, чтобы было, вот оно и обеспечивает. Да. Замеры господари проводят щодня. Этот прибор, так называемый оксиметр, это измеряет содержание кислорода в воде и температуру. Сколько сейчас кислорода? Вот сейчас миллиграммы 9,7 единиц. Это надо соблюдать постоянно. И температура. Каждый день несколько раз, да. Сейчас все норме. Зараз на форелевій фермі близько 4 тонн риби. За умови, якщо всі басейни будуть заповнені, тут можна виростити 10 тонн райдужної форелі. Набирає вагу вона близько року. На нинішній момент, якщо тут нічого не міняти, технологічний процес, то можна вирощувати місяць до 3 тонн риби. Товарная риба считается, это 250-300 грамм начинается, как бы, и можно там до 2 выращивать, до 3. Годують рибу лише спеціальним кормом. Його в Україні не виробляють, тому вся продукція поставляється з Польщі. Кількість корму залежить від віку риби. Маленьку годують 6-7 разів на день. Дорослі форелі треба вдвічі менше. А там протеїни, вітаміни, жири і обикновений корм. Порядкувати у господарстві Вахтангу допомагає досвідчений персонал. Серед них Інга Єгіазарова. Жінка працює тут уже 8 років. Як во всіх роботах складності. Вовремя кормити рибу, вовремя чистити сітки, стежити за температурним режимом. На території ферми є штучний ставок, який господарі створили для рибної ловлі. Сюди випускають частину риби. Люди відпочивають на ставку, ловлять рибу, готують собі шашлики, відпочивають на природі. Втім, більшість форелі потрапляє не у ставок, а на полиці запорізьких супермаркетів. У майбутньому господарі ферми планують тут створити умови не тільки для вирощування риби, а й для її розведення. Тож невдовзі єдина запорізька форелева ферма буде комфортною не тільки для людей, а й для риби. Юлія Пасько, Едгар Копитов, ТВ5.
До речі, найбільш активними у створенні бізнесу у Запоріжжі є переселенці. Сьогодні у нас в гостях Наталія Семенко. Минулому жителька міста Донецька, тепер співвласниця бізнесу. Кілька місяців тому вона разом із чоловіком відкрила у Запоріжжі авторську студію суші, яка одразу ж стала доволі популярною та знайшла свого клієнта. Пані Наталю, вітаємо вас. Адже коли ви приїхали до Запоріжжя? Ну, це сталося в 2014 році. Ми не мали змоги поїхати раніше, і це трапилось у червні місяці. Наш старший син закінчував 9 клас, тому залишити його без свідоцтва про навчання ми не могли. Тому зібралися 16 червня, як зараз пам'ятаю той день, і виїхали з Донецька. А страшно було? Ну, знаєте, не так страшно, як незрозуміло. Я би підібрала таке слово до того, не мали наміру їхати назавжди. Ну, це було така дві валізи і у відпустку, так. Ну, а як виникла ідея відкрити свою власну справу? Ви її відкрили в цьому році, а приїхали 3 роки тому в Запоріжжя. Ну, дивіться, їхали ми тимчасово. Угу. Це тільки у вересні вже почало таке, знаєте, приходити відчуття того, що все, це не відпустка. Угу. Це має так бути. Що ми не повернемось. Ми не повернемось, так. Не було куди їхати. І ви почали шукати якісь варіанти? Навіть не тоді. Ні. Це було, знаєте, були ми при роботі, була мрія, так. І ця мрія, вона почала втілюватися в життя тільки тоді, коли до того перевела ця ситуація. Життя підштовхнула. Життя, так, угу. Так, якби не було тієї біди, яка з нами з усіма сталася. Угу. Чи була б та мрія втілена в життя? А чому саме суші? От цей ринок, чому саме суші? Так. Ну, напевно, що ми знаємо про суші багато чого. Угу. Чоловік, так і я з ним працювали в компанії досить великій. В Донецьку ми були постачальниками цієї продукції у всі ресторани того регіону. Тому ми знаємо цю кухню, так сказати, зсередини. Але у Донецьку у вас не було свого кафе? Ні. Ми були. Тобто це дуже перший досвід тут? Перший досвід, це була така, знаєте, мрія, і вона почала, знаєте, чоловіка, так би мовити, він до цього прийшов після візиту у Японію, як найкращий менеджер компанії. Так, він був у 13-му році в Японії. І це вже було останнім, так сказати, так би мовити, досвідом. Справило враження дуже велике. Так, закохався він остаточно і почав виношувати цю ідею. Вона має, їй років 5, напевно, десь так, да. А чи не важко от створювати нову справу, робити це, коли в тебе на руках хвора дитина? Для тих, хто не знає, ми скажемо, що у Наталі молодший син, він особливий, він хворіє на ДЦП. Захар, зараз він працює, він теж є співвласником бізнесу, можна сказати. Не страшно було ось це робити отак? Можливо, це заради Захара і робилось? Ну, це насамперед заради дітей, так. Але, ну, ніяк не страх, ні. Не це нашим було рушієм, ні в якому разі. Ну, дитина... Ну, чому я так запитав? Багато хто каже, о, в мене от така дитина, це мій хрест, і нічого іншого я робити не буду. От, я буду поряд з дитиною. Безумовно, це моя основна місія в цьому житті. Але Захар нам надав таку можливість, я йому дуже за це вдячна, знайти себе і в ролі господарки такого закладу, як. Дитина в мене максимально скомпенсована, це важка праця, це 6 років, ну навіть 7, це все життя, так. Але здатися і сказати все, все, я буду сидіти і плакати, ні, це нас і спонукало. Діти. І тепер команда, яка з нами є, ми відповідаємо не тільки за свою сім'ю, а й за ті сім'ї. Тому як можна чогось... Це дійсно сімейний бізнес, тому що батько Вадим, він шеф-кухар. Ні. Він тільки, знаєте, такий не шеф-кухар. Не шеф-кухар. Не плутайте, ні. Ну, я так вважав, що він головний там на кухні. Ні, на кухні, ні. Взагалі-то так, да, Вадим є, але у нас шеф-кухар.
то окрема буде тема передачі. Ага. Ігнат, старший син, допомагає на кухні, так? Да? А Захару, це я коли вперше попав у студію, він був як офіціант, дуже позитивний хлопчина. Так, дякую. А з якими труднощами ви зіткнулися у Запоріжжі, коли приїхали? І взагалі, коли почали цей бізнес? Ось тільки-но ми говорили з економістом, яка сказала, що якщо не буде середнього і малого бізнесу в країні, то ну, нічого не буде. Ось наскільки важко вам було започаткувати цей бізнес? Важко. Я би не сказала, що було важко. У вас був якийсь бізнес-план, бізнес-тренер там, чи тренінги якісь бізнес? Це згодом. От зараз я знаходжусь саме в цьому стані, коли я проходжу тренінги. До речі, для нас ВПО. Я дуже раджу співпрацювати з громадською організацією «Взаємодія». Це дуже-дуже сильна допомога для нас, як для початківців. Да. Ми... Переселенців чи для всіх? Ні, вибачаюсь, не тільки переселенців. Це стосується і запоріжців корінних, і з Дніпра люди, всі, які от наша, як би назвати цю зону. Вони всі запрошуються, і з нами так само проходять і місцеві жителі, і з Приморська, і з Бердянська є люди. Я дуже раджу прийняти участь в наступному, якщо він буде, такому заході. Поміч – це колосальна. От тоді в мене буде. А от якщо поетапно казати, от як проходив цей бізнес, становлення його бізнесу? З чого ви починали, що робили потім і так далі? Ну, для початку потрібна ідея. Без цього, я вважаю, ну, не про що мова не може бути. Так? Ну, якщо є ідея, і якщо ти щось вмієш дуже добре робити, бо в нас два тижні тому був бізнес-тренер, найкращий в Україні, один із найкращих, він казав, що головне – це щось любити, якусь справу, і добре її вміти робити. От якщо це все є в людини, добре. Наприклад, вона випікає кекси або робить суші, що треба наступний? Де брати гроші, куди йти, чи допомагає влада, чи ні? Чи якісь там агенції, фонди? Вам би то краще спитати було, да, в мого чоловіка. Зараз ми саме проходимо цей тренінг, і я сподіваюся, що наша ідея, бізнес-план, який буде написаний, ми претендуємо так само, як і інші. Так? Є донори за кордону, і американці, і датські фонди, вони допомагають. А дійсно. Як на них вийти? Як на них вийти? Ну, на сайті взаємодії дуже багато є. Я дуже раджу, повторююсь, тому що це... Для початку. А от якщо хтось бажає прийти, коли там наступне засідання чи щось, зустріч, коли відбудеться? Вони, напевно, що взагалі знаходяться в своєму офісі. Да. Тож можна приїхати до них і так? Так, да? І вся інформація буде надана. Що стосовно початку? Ну, по-перше, ми шукали приміщення доволі довго. Це певні якісь повинні бути вимоги до того. Ну, тоді... якась повинна бути ще певна сума, щоб орендувати приміщення, так розумію, трошки його обладнати. Ну так, цим займався чоловік. Я до того не зовсім... Ну, на початок десь, ну, я знаю, ну, 300, 400, 500 тисяч, це можна, знаєте. Чим більше, тим краще. То, що ми мали, нам вистачило на приміщення, на закупівлю основних обладнання. Основне обладнання, воно... Труднощі були з цим, що в Україні немає обладнання. А були труднощі з якимись там перевіряючими, контролюючими органами, які там ні, я навпаки заважали? Ні. Хабара не вимагали. Навіть я не знаю, як на це відповідати. Тобто ніхто не заважав? Ні. Зараз настільки лояльно до цього всього відносяться навіть і органи влади, і так само податкова. Ми вже спілкуємося, тому що нашому вже 5 місяців нам. За цей час ми вже можемо... Зручні умови ведення бізнесу? Зручні. Я не можу сказати, що щось не так. Тож можна сказати, що малому, середньому бізнесу працювати в Запоріжжі зручно. Зручно. Є для цього умови. Є. І тим більше люди, переселенці, які не мають тут ніяких зв'язків. І от взаємодія в поміч. Там є і юридична підтримка, і аудиторська підтримка, і психологічна підтримка, і я... А от ви сказали, що шукали приміщення. Наскільки я пам'ятаю, вам його порекомендували інші переселенці, у котрих було теж там кафе, кондитерська у цьому ж приміщенні. Вони знайшли себе інше, так. А вам передали це. Так, так і було. Да, так і було.
Чому взагалі таке враження, що переселенці більш активні в цьому плані, в плані створення свого бізнесу, ніж запоріжці? Якщо ви так рахуєте, може так і є. Коли людині вже нема чого втрачати, вона все втратила, там квартиру, будинок, да, в Донецьку, то що ще робити? Як рватися в бій? Якщо ми будемо сидіти, згадувати, як було, чекати допомоги, або ображатися на весь світ, або чекати, я не знаю, що ще можна чекати, ну так і буде. Угу. Ніхто не винен. Це був поштовх. Ця біда, це такий, знаєте, стимул. Угу. Вижити, напевно, що вижити. Я бажаю, щоб ваш бізнес процвітав. Дякую. Багато клієнтів. Дякую. Це ж біда, вона дозволила створити свою мрію. Так, я дуже-дуже... Що ж, побажаємо вам успіхів усій сім'ї, вашому бізнесу і здоров'ячка Захару. Дякую. Дякуємо вам. Отже, це була Наталя Семенко. Ми ж далі говоримо про наступне. Дами менонітів. Оказывается, у нас и Павлокичка сбил Маркусова, прошлое затоплено, и Августиновка выше затоплена, и вот Бетания затоплена, ну и так далее. Ну и теперь вот подошла очередь до Бетании, чтобы понять, во-первых, где она была и что с ней произошло. Запорізькі дайвери знайшли залишки Менонітської психіатричної лікарні. Амбітні проекти флагмана української металургії. Ми, як ви знаєте, збудували найбільший інвестиційний проект в Україні в 2017 році. Це нова домена піч номер 3. І я впевнений, що 85-й рік нашої роботи буде не менш яскравим і не менш успішним. Комбінат, який змінив місто та увійшов у його історію. У пошуках Бетанія. Минулого тижня запорізький дайвер Юрій Батаєв на своєму каналі у Ютубі розмістив відео, яке вже називають знахідкою року. На ньому він нібито знайшов залишки давньої Менонітської психіатричної лікарні Бетанія. Точніше, невеликої частини цілого комплексу, яка наразі знаходиться на суші. А саме в улюбленому місці відпочинку запоріжців на сучасних теренах Великого Лугу. Адже основні корпуси лікарні затопили під час будівництва Дніпрогесу. І наразі вони поховані під товщею води, як і вся прибережна частина менонітського поселення Анлаге. Будівництво греблі приборкало річку, але зруйнувало екосистему Дніпра. Знищило історичні пам'ятки. Тепер відновлювати білі плями історії можуть хіба що водолази. Наші журналісти побували на місці знахідки та вивчили історію функціонування лікарні. У ролі дослідника був Валерій Калайтан. Ідучи цією стежкою на територію Великого Лугу, можна потрапити на ось таку знахідку. Ймовірно, це залишки однієї зі споруд комплексу психіатричної лікарні «Бетанія». Ця територія ще 100 років тому відносилась до менонітського поселення Айнлаге, що розташовувалось біля колишнього Олександрівська. Історики кажуть, у ті часи тутешнє населення страждало на психічні розлади. В результате того, что в этих колониях проживали люди довольно замкнуто, во многих семьях передавались из поколения в поколение наследственные заболевания, в том числе и психические. Кроме того, это было связано и с тем, что замкнутый образ жизни приводил к созданию близкородственных семей. Близкородственные браки тоже приводили к возникновению генетических заболеваний. Тодішні громади, що мешкали на цій території, об'єднались задля вирішення цієї проблеми. Спільними зусиллями почали будівництво майбутньої психлікарні. Вначале всі відкликнулись. Це були і лютерані, і католики, і менониті в тому числі. Але впоследствии, коли почали вже рішати фінансові питання, постепенно багато відпадають від цього проєкту, залишаються лютерані і менониті, а в результаті осуществлення цього проєкту лягло повністю на плечі іменно менонітам. Початок будівництва в Бетанії припав на 1910 рік. За основу взяли проєкт німецької клініки у місті Білефельд. Будівництво головного корпусу завершилось за 3 роки і обійшлось у 80 тисяч рублів. У конвертованій валюті за нинішнім курсом це приблизно 660 тисяч доларів. Це лікарня. Лечила, как я сказала, уже людей разного возраста. Это было и старческое слабоумие, это было и шизофрения, это было и эпилепсия, и различные умственная неполноценность детей. Осуществляли лечение не жесткими методами, то есть физическая сила применялась очень редко, только если это был буйный больной, но и необходимо было надеть на него смирительную рубашку.
Однак закордонний не лише сам проект лікарні. Європейською була і практика лікування пацієнтів. Лечили травами, потому что вот когда читаешь архивные документы, то видишь, что лекарств покупалось не так уж и много. То есть какие-то общеукрепляющие средства, травы использовались для этого. Вот. А использовались ванны холодные и горячие. Так было принято в Европе в то время для лечения душевнобольных. Спогади та історичні документи вказують на існування у Британії аналогів сучасних так званих ВІП-палат. Адже на утримання душевнохворого рідні надсилали кошти. Чим більше грошей, тим комфортніше перебування. Когда читаешь документы, видишь прекрасно, что и в то время существовало неравенство при оказании медицинской помощи. То есть в зависимости от оплаты были минимальные услуги и были максимальные услуги. Когда родственники могли проплатить крупную сумму, то соответствующим образом содержали этого больного. На території лікарні були власні сади та поля, а пацієнти за можливості займались господарством. Враховуючи величезну територію лікарні, ймовірно, ці залишки – колишні господарські будівлі комплексу Британія. Я думаю, что это какие-то обслуживающие постройки, да, обслуживающие персонала, может быть, дома, ну, какие-то там пекарня своя была, еще что-то такое, прачечная была своя, поэтому, может быть, какие-то вспомогательные такие здания. Пан Юрий за профессией инструктор из дайвингу, у души дослідник глибин Дніпра. Оказывается, у нас и Павлокичка сбил, Маркусова прошлое затоплено, и Августиновка выше затоплена, и вот Бетания затоплена, ну и так далее. Ну и теперь вот подошла очередь до Бетании, чтобы понять, во-первых, где она была и что с ней произошло. Шукати Бетанію допомагали і друзі Юрія. Разом знаходили старовинні карти та схеми. За їх допомогою вийшли на частину колишньої лікарні, що залишилась на суші. З допомогою планів, схем, карт, аеросйомки німецької немало допомогла. От 41-го, 43-го року. Вийшли на от ці остатки території Бетанії. Недалеко від берега Дніпра залишився фундамент, на якому ще зберегла штукатурка та цегла з особливим маркуванням. Однак майже за 100 років природа взяла своє. А там, де, ймовірно, ходили меноніти, нині все поросло травою та чагарниками. Серед знахідок натрапляємо на ось такі сходи. Однак всередині колишньої будівлі комплексу Бетанія наразі дерева та кущі. І такі фрагменти буквально на кожному кроці. От фрагмент фундаменту, по ньому йдемо. Тобто вже він прилично засипан землею, так якщо розкопати, тут вийде ще такий хороший цокольний етаж. Свого часу Бетанія була сучасною лікарнею з новітнім обладнанням, електрикою та навіть зв'язком. Покупали у хороших фирм и оборудование для дизельной электростанции, электрическое освещение было. А в 1913 году лечебницу Бетании уже провели и телефон, так что уже и телефонное существовало сообщение. У період Першої світової війни сюди на лікування та реабілітацію спрямовують поранених військових із фронту. У період Першої світової війни виникла проблема в долеченні контужених, ранених, людей, отримавших психічні травми на війні. І тому в лікарню Бетанію починають направляти з Київського, Одеського госпіталів. Саме в той час серед персоналу лікарні з'являється україно- та російськомовне населення з навколишніх населених пунктів. Однак з війнами та революціями для лікарні почався період занепаду. Лечебниця Бетанії дуже постраждала в період гражданської війни і революції. Проходящі наша територія переходила з рук в руки кілька разів. І всі проходящі, звісно, грабили цю територію лечебниці Бетанії. Багато обладнання було втрачено. Скот, який існував в цій лечебниці, теж. І, звісно, умови утримання становились все хуже і хуже. Бідніли навколишні меноніцькі колонії. У 1921 році, за кілька років після революції, лікарню було націоналізовано. Однак фінансування майже не виділялось. Проте навіть той період не став для закладу фатальним. Площа Бетанії складала 107 десятин, це трохи більше 116 гектарів. Однак наразі більша частина комплексу під товщою води. З будівництвом Дніпрогесу частину земельних угідь Бетанії було затоплено. Разом з цим вода поховала кілька корпусів та господарських споруд лікарні. Вольних, які тут знаходились, їх відправили в лікарню на Ігрінь під Дніпропетровськом, а все имущество и оборудование этой клиники было передано в Херсонскую губернию, где существовала крупная клиника для душевнобольных. Попередньо дно Дніпра в цьому районі дайвери уже дослідили за допомогою спеціальної техніки. Когда мы определились с территорией, надо теперь подтвердить наши догадки под водой. И тогда более-менее
Ну, мы не знаем, что нас там ждет. Посмотрим, может быть, будет еще продолжение. Но пока по первым каким-то нашим исследованиям с помощью гидролокатора бокового обзора, ну, эхолота, грубо говоря, вот, конечно, остались точно вот примерно такие же, в таком состоянии остались здания. Это в основном, скорее всего, фундаментная часть, заиленная рекой, ракушкой, илом. Наступний крок – дослідження глибин Дніпра під час занурення та пошук затонулої частини Бетанії. З допомогою планів, схем, карт, аеросйомки німецької немало допомогла. От 41-го, 43-го року. Вийшли на от ці остатки території Бетанії. Ну, а тепер, коли є вже самопонимання, де вона знаходиться, гораздо проще тепер искать під водою, тому що ми почали сравнювати з планами і картами того часу. Однак наразі спуститись на глибину дайверам заважає погана видимість у воді. Ограничена дуже видимість, прозрачність зараз 1,5 метра. Там практично ніч, потрібне освітлення. Однак що саме побачать на дні Дніпра запорізькі дайвери? Сенсаційні знахідки та уцілілі конструкції або ж груди каміння та руїни. Це покаже майбутнє занурення, яке відбудеться, щойно вдарять морози. Адже саме взимку, за словами дайверів, прозорість води найбільша. Валерій Калетан, Сергій Чалий, Андрій Снісаренко, ТВ5. І в нас у гостях науковий співробітник відділу охорони пам'яток Національного заповідника Хортиця Віктор Кривоносов. Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, меноніцькі поселення були знищені. Куди поділися меноніти? Скажімо так, і в ході Першої світової війни, і за часів революції вони зазнавали серйозних утисків з боку влади, місцевого населення. Тому відбулося декілька хвиль еміграції. Основна частина переїхала до Канади, і там вони заснували такі компактні поселення. І, наскільки я пам'ятаю, одне з них навіть називається Хортицею. І вони пам'ятають про свою колишню домівку і періодично навідуються до нас на Запоріжжя. Окрім меноніцьких поселень, що ще погинув Дніпро під час зведення Дніпро ГЕС у греблі? Ну, це величезна кількість і не тільки меноніцьких, але й українських сіл, селищ, будівель. І біля міста Олександрівська, і вище за течією. Це величезна кількість. Скільки метрів, аби дістати ці українські села, аби дослідити їх? Ну, після будівництва Дніпро ГЕСа рівень води піднявся дуже сильно, там більше 35 метрів, і зараз деякі ділянки там мають глибину більше 50 метрів, тому це дуже серйозні глибини. А дайвери пірнають на яку глибину? От скажімо так, Юрій Федорович, наш відомий дайвер, він, звичайно, професіонал своєї справи. Наскільки я знаю, йому під власні глибини, ну, десь до 60 метрів, я, на жаль, поки що не настільки професійний пірнальник, щоб освоювати такі глибини. А ви також займаєтеся цією справою? Так. А де найбільш цікаві місця для дайвінгу? Я так розумію, чорні дайвери з'являються після цієї програми у вигляді Олени. Чи є вони, да, цікаві ці міста, де вони, і чи є чорні дайвери, як чорні археологи, які самі пірнають, підіймають щось цінне, а потім або продають, або вивозять взагалі за Україну? Скажімо так, що річкове дно, взагалі товща води, вона зберігає масу цікавих об'єктів і на верхньому Б'єфі, тобто вище Дніпро ГЕСу, і на Старому Дніпрі, і у водах Каховського водосховища. Таких місць, які є цікавими для занурення, цікавими для дослідження, їх десятки. І такий цікавий факт, що Дніпро періодично робить нам своєрідні подарунки. Тобто останні подарунки які були? Ну, про меч Святослава я вже чув. Не останні, крайні. Дніпро постійно трошечки змінює своє дно, і деякі об'єкти з'являються на його поверхні, а деякі зникають. Скажімо так, із тих проєктів, над якими ми працюємо зараз, і те, що ми плануємо піднімати, це в ході грантового проєкту ми плануємо підняти десантний понтон часів Другої світової війни на Розумовській переправі. Чим він цінний? Можливо, він зберігся повністю? Чи... Скажімо чому так. Чому понтон? А чому там, я так розумію, що там і танки є у Дніпрі, і інші якісь там механізми? Скажімо так, на сьогоднішній, чим цікавий? На сьогоднішній день на території ні України, можливо, і в інших країнах саме таких понтонів, які б збереглися, немає.
тому що раніше їм не надавали такого значення. Тобто це буде така унікальна знахідка. Це радянський чи німецький? Це радянський понтон. Про це свідчить і його конструкція, і, власне кажучи, речі, які були знайдені. Це і предмети озброєння, екіпіровки та навіть особисті речі загиблих солдатів. І ось через саме ці речі і ми зможемо отримати нову цікаву інформацію. Тому що сам понтон, як плавзасіб, він, звичайно, цікавий. Але він звичайний. Я трошечки не про те. Зараз людей цікавлять, і істориків, не тільки речі, а й відчуття і враження. Тобто можливість доторкнутися до долі загиблих солдатів, трошечки відкрити, можливо, вдасться встановити якусь особисту інформацію. Тобто, хто складав екіпаж цього понтону. Ну, це все ми зможемо дізнатися в ході подальших досліджень. Я нагадаю нашим глядачам, що телефон студії 213-46-24. Можливо, ви щось знаходили у Дніпрі цікаве, воно лежить вдома, і ви можете поділитися цим. Ваша знахідка найцінніша? Мені складно про це сказати. Для мене всі знахідки цінні. Добре, три знахідки, які цінніші. Наші знахідки, з якими я в основному працюю, це кораблі Дніпровської флотилії, тобто це кораблі 18-го століття, підняті з дна Дніпра, які зараз зберігаються в ангарі на острові Хортиця. Ви особисто знаходили, чи це була якась експедиція? Ну, перший корабель підняли ще в 1999 році, коли я ще в школу ходив, але вже на пізніх етапах я долучився до консерваційних, реставраційних робіт, брав участь у дослідженні комплексу якорів. Так от, чим вони особливо цінні? Тим, що вони складають єдиний комплекс. Тобто, сам корабель 18-го століття, він вже дуже цікавий, він унікальний, він неповторний, він давній. Але ми маємо цілий комплекс, три кораблі, і разом з ними величезну купу різноманітних експонатів. Це і якорі, і гармати, і мушкети, пістолі, ядра, кулі. І особисті речі козаків, навіть монети хтось там між обшивкою заховав під час походу. От, до речі, стосовно монет. Це така цінна знахідка, я так розумію. Якщо дайвер за свій власний кошт, він досліджує дно Дніпра, це, я так розумію, дуже дорого, бо обладнання воно не дешеве, то він має право взяти цю монетку собі, чи ні? Скажімо так, що підводні об'єкти є нашою підводною спадщиною. Тому, незважаючи на велику вартість підводних досліджень, все ж таки я би наголосив на тому, що всі підняті об'єкти мають передаватися до музейних установ. І ще такий момент. Піднята річ, якщо її піднімає не фахівець, це, чесно кажучи, сторінка вирвана з контекста. Ну, от уявіть, що ми вириваємо з книги одну сторінку і читаємо на ній якусь інформацію. Так вона може бути цікавою, але якщо от ми під час дослідження фіксуємо, де лежить предмет, як він лежить, як він пов'язаний з оточуючими предметами в комплексі, це для історичних досліджень значно і значно важливіше. Багато ентузіастів, дослідників, якщо і знаходять певні об'єкти під водою, часто передають їх до національного заповідника Хортиця. Тобто вони з вами співпрацюють, я так розумію? Так. Угу. І за це їм велика подяка. Найбагатша місцина, де можна знайти багато скарбів? Певно, це все ж таки Дніпрові пороги. Я не переймаюся цією інформацією, тому що зараз Дніпрові пороги скриті під величезною товщою води. І дослідження там проводити дуже і дуже складно через велику замуленість. Ви маєте на увазі там, де острів Леніна? Є. Ні, вже минулому острів Леніна. Нема вже такого острова. Ні, я маю на увазі те, що у нас знаходиться вище за течією. На Дніпрових порогах розбувалася величезна кількість суден, величезна кількість кораблів. І ще починаючи з давніх давен, скажімо так, найдавніший експонат, один із найдавніших експонат судноплавства, який ми досліджуємо, за даними радіовуглецевого аналізу, відноситься до 3 століття до нашої ери.
Тобто впродовж уже більше ніж 2000 років Україна є морською державою, тут було судноплавство. І Дніпро, як ключова водна артерія, зберігає дуже багато таємниць. А в мене питання стосовно історії Запоріжжя. А я пам'ятаю, що на День міста ніяк ніхто не може зрозуміти, коли ж його святкували, скільки років Запоріжжю. Ви як фахівець, який має справу з знахідками, там, як ви казали, третього чи якого там тисячоріччя, з якого моменту рахувати день народження міста? Це таке провокаційне питання. Насправді, в середовищі істориків точаться суперечки, тому що чіткої візії, як рахувати, немає. Тобто, якщо у нас була б формула, можна було б підставити наявні дані. Я думаю, що оця невизначеність, вона буде підштовхувати цікавість дослідників, і це дасть можливість отримати нам все нову інфу. Я розумію, що фахівці не можуть. Ваша думка. Ви ж знаходите це все. Ну, все ж таки, найбільше у нас експонатів часів 18 століття, тобто найяскравіші знахідки, найяскравіша сторінка історії у нас таки пов'язана із 18 століттям. Наш глядач, який, на жаль, зараз зірвався з телефонного зв'язку, хотів повідомити і запитати стосовно чайки, яку підняли з Дніпра. І він каже, що там було ще одне судно. Чи це правда? Там було не одне судно, їх був цілий комплекс. Ну, в 1999 році була піднята козацька лодка, у 2004-му піднята бригантина, а у 2007-му і 2010-му були підняті фрагменти дубль-шлюпки. Це мені нагадує катамаран, дубль-шлюпка. Я вас запрошую на острів Хортиця до нашого експозиційного павільйону. А я був два рази. В нашому експозиційному павільйоні ви були? Да, був. Ну, чи коли там стояла, я вже запам'ятав, це була лодка, так? Це козацька лодка була? Ну, можливо, це було вже певний час тому. Зараз ми провели реставраційні роботи над дубль-шлюпкою, і ви зможете гідно оцінити, що це був величенький такий і досить потужний корабель із 6 гарматами, з 2 щоглами. От там, де ви знайшли чайку, там вже точно нічого немає? Ні, там ще точно щось є. Там, ну, зокрема, принаймні одна чи дві дубль-шлюпки там ще знаходяться в піску. Але ми не поспішаємо їх піднімати. Чому? Тому що підняти корабель – це досить складно, але це не найскладніше. Значно проблематичніше його потім зберегти. Річ в тому, що вся деревина, яка піднімається з на Дніпра, абсолютно вірно, вона має проходити складну, тривалу і дороговартісну процедуру консервації. Наскільки дороговартісно? Ну, це все залежить від конкретних розмірів судна. Тобто, скільки б грошей вам вистачило? Я не беруся одразу відповідати. Дивіться, річ в тому, що дубль-шлюпка, яка знаходиться зараз на дні Дніпра, вона частково замулена, частково вона знаходиться в піску. І на сьогоднішній день ми не можемо навіть приблизно встановити її розміри. Угу. Але поки вона знаходиться в піску, її стан більш-менш стабільний. Якщо вона буде в воді, тоді буде гірше? Звичайно, і течія, і різні фактори. Тобто іл і пісок – це такі консерванти? Абсолютно. Так, ви ентузіастів приймаєте до своєї команди? Залюбки. Тоді ми звертаємося до запоріжців, у яких є свої артефакти, або ще немає, то, будь ласка, звертайтеся до наших фахівців у Запоріжжі і допомагайте знаходити те, що, на жаль, зараз забуте і зараз у Дніпрі, і у землі, і Хортиці, і всього Запоріжжя. Дякую вам. В нас в гостях був науковий співробітник відділу охорони пам'яток Національного заповідника Хортиця Віктор Кривоносов. І далі говоримо про наступне. Підприємство – великі можливості. Ми не тільки строїмо нові доми, нові прокатні відділення, реконструюємося. Ми постійно відкриті к інноваціям. Ми все время намагаємося бути в тренді. Коли поступають будь-які пропозиції, ми завжди їх дуже внимательно і серйозно розглядаємо, і Downracing – одне з таких пропозицій. «Запоріжсталь» – не тільки металургійний комбінат, а й велика соціальна платформа для міста.
Як гартувалась сталь? Запоріжсталь святкує день народження. Історія комбінату почалась у далекому 33-му році. В той же час було зведено не одне підприємство в місті. Але втриматись на плаву, встояти перед викликами часу вдалося небагатьом. Всупереч труднощам, Запоріжсталь постійно нарощував темпи виробництва, завойовував світові ринки, покращував якість продукції та завжди високо цінив труд своїх робітників. Влаштуватися на Запоріжсталь не просто, тому що вакансій обмаль, людям подобається тут працювати, це дійсно престижно. Це не лише високі стабільні зарплати, це ще й повний соціальний пакет, страховка, медичне обслуговування, відпочинок. І це не лише для тих, хто працює, а й для тих, хто на заслуженому відпочинку. Модернізація та розвиток підприємства не припиняється. Кількість соціальних проєктів збільшується з кожним роком. У свій день народження Запоріжсталь – це не тільки металургійний комбінат, а й велика платформа для соціальних проєктів. У освіті, спорті, розвитку Запоріжжя. Досліджував Запоріжсталь Павло Васильєв. 16 листопада металургійний комбінат «Запоріжсталь» відзначив черговий день народження. Комбінату виповнилося 84 роки. Але цей сюжет не лише про досягнення металургів. Цей сюжет про те, як змінюється комбінат «Запоріжсталь» сьогодні, і разом з ним змінюється і Запоріжжя. Втім, спочатку про досягнення. Ці кадри можна без сумніву назвати унікальними. Майже на 100-метровій висоті майорить державний прапор України. Його підняв найбільший із тих, що працювали в країні підйомний кран. Так, металурги «Запоріжсталі» відзначили завершення одного з етапів амбітного проєкту з реконструкції третьої домни підприємства. Це комп'ютерна графіка, що пояснює, як буде здійснюватися майбутня модернізація. Величезний кран збиратиме домну як конструктор. Єдина відмінність – деталі цього конструктора важать до 300 тонн. А ось такий вигляд це мало на практиці. Майже так само легко, як і на цифровій моделі. Завдяки цьому рішенню запоріжсталівці впоралися з модернізацією за 8 місяців. Практично утричі швидше, ніж зазвичай. І ось вона, нова красуня доменного цеху вартістю майже 2 мільярди гривень. Краща у Європі і дружня до екології усі. Викиди відповідають суворим нормам Євросоюзу. Це найбільший проєкт, втілений на Запоріжсталі за останні 5 років. А загалом з 2012 року в екологічну модернізацію підприємства вклад на 8,5 мільярдів гривень. Проте на заводі впевнені, головний актив підприємства не домни і стани, а ті, хто на них працює. Так, для уборки хранення в определеному обозначеному місці. Це проект кампус, освітній центр для працівників підприємства, а у майбутньому і для всієї України. Заняття в одній з аудиторій. Безлад тут не випадковий, а створений навмисно. Студенти вчаться проводити внутрішній аудит системи 5С. Осматриваємо повністю все. Є мінімум, максимум? Нету, да? Нету. На мітізах обращаємо внимание. Є мінімум, максимум? Тоже нету. 5С – це рух від порядку на робочому місці до загальної ефективності праці. 5 кроків – сортування, системне розміщення, підтримка у чистоті, стандартизація та вдосконалення. Допомагає студентам Лілія Гайдук. Донедавна вона працювала в управлінні за контролем якості, а зараз викладає у кампусі. Роботою студентами задоволена. Всі найкраще. Всі з розумінням, всі намагаються чомусь навчитися, їм цікаво, вони вникають в процес, це дуже-дуже цікаво. Новий освітній центр на Запоріжсталі запрацював 1 вересня. Кожного дня одноденний курс проходять 36 працівників. Що хочеться відмітити, що після того, як ми проведемо навчання всіх сотрудників комбінату, ми плануємо розповсюдити досвід роботи кампусу і нашу запорізьку промплощадку. Запоріжсталь навчає не лише робітників. Вже 6-й рік за підтримки комбінату у Запоріжжі працює масштабна екологічна ініціатива «Врятуємо Дніпро разом». Екологічне виховання, навколо цього побудовані майже всі заходи акцій. Учні шкіл та вишів встановлюють нерестові гнізда та годівниці для птахів. Беруть участь у екологічних квестах та висаджують молоді дерева. Дуже цікаво саджати дерева, встановлювати природу Хортиці. Дуже занімательно. Розумію, що якщо я буду тут продовжувати жити, мої діти побачать те, що я посадив, можна буде гордитися. Ощущення гордості будуть. Щорічно сотні молодих запоріжців прибирають узбережжя і, звичайно, із задоволенням спостерігають, як у Дніпро випускають десятки тисяч нових жителів. Приятно, что такой системный проект живет уже 6 лет. И поэтому я уверен, он будет продолжать жить, потому что в него уже влились небезразличные люди. И организационный комитет «Спасем Днепр вместе» уже вырос и включает в себя, конечно, и школы, и общественные организации, экологические организации, городские власти, ну и, конечно, комбинат «Запоріжсталь». Поэтому я уверен, это очень нужная и крутая акция.
Не менш крута акція – свято, яке подарували запоріжсталівці малечі. На День металурга у середині липня у Запоріжжі запрацювало місто професій. На відкриття запросили і головного металурга України. Заходіть, а ми давайте поаплодируємо першим посетителям нашого міста. Для нас і для мене лично День металурга – це завжди сімейний праздник. Ну а сім'я, звісно ж, це діти. Тому наш головний подарунок – це цей міст професій, який дозволить нашим дітям зрозуміти краще, чим займаються їх батьки. І ось справжні жителі міста – малеча, яка вчиться керувати бульдозером, варити сталі чавун. А ще будує власні замки, проводить кулінарні та хімічні досліди. Саш, як тобі взагалі? Ну, лучше настоящий. Хочеш настоящим попробувати? Ну, когда-то да. Майже все, що будує людство, містить у собі метал. Про це мешканцям міста професій розповіли у прокатній секції. Раніше слабі метали були, і вони не могли. І строїли більше з камня. А зараз, щоб... Да, камінь теж потрібен для домів і все таке, але щоб камінь не розвалювався, потрібен такий, можна, железний стержень. І просто так же не добудеться з бухти-барахти. Метал, алюміній, железо і все таке. Металургія – це дуже важлива професія, дуже складна. Місто було таким популярним, що багато дітей відвідали його кілька разів, а роботу локації було продовжено. Загалом місто професій відвідало понад 2500 дітей та чимало дорослих. І справжнім подарунком для всіх городян на День металурга став концерт легенд світової естради Лябуша Таван, а також української зірки Дмитра Монатіка. А ще 2017-й став для «Запоріжсталі» роком видатних спортивних досягнень. Це змагання, що відкрили Запоріжжя з нового боку, які можна характеризувати як «ніколи до цього». Наприклад, ніколи до цього змагання з дрон-рейсингу не проходили у цехах металургійного підприємства. Ця траса прикрасила календар чемпіонату українських пілотів-дронів. Она первая в мире, уникальна по своей сути, потому что в мире подобных вещей в условиях реального производственного цикла не было нигде. «Запоріжсталь» дала нам уникальную возможность реализовать дрон-рейсинг в абсолютно новом формате. И мы сейчас занимаемся установкой трассы, которая состоит из препятствий, которые никогда не использовались. Но это будет ноу-хау для всего мира. Пілоти показують всю свою майстерність. Ціна помилки дуже висока. Найменший дотик перешкоди і перемога у суперника. Дрони мчать по трасі з мінімальним розривом. Треба пройти 4 кола, кожен займає до 20 секунд. Маленькі машини ледь не торкаються перешкоди, легко можуть зіткнутися у повітрі. І нарешті фініш. Не только строим новые домные, новые прокатные отделения, реконструируемся. Мы постоянно открыты к инновациям. Мы все время пытаемся быть в тренде. Когда поступают любые предложения интересные, мы всегда их очень внимательно и серьезно рассматриваем. И дрон-рейсинг – одно из таких предложений. Это спорт. А спорт – это всегда азарт, драйв. И все, что приносит наш коллектив, наш комбинат, еще немножко энергии, немножко драйва, мы всегда пытаемся привлекать. Вот, собственно говоря, поэтому мы считаем, получилась такая хорошая комбинация инноваций и драйва. На відміну від дрон-рейсингу, легка атлетика – більш консервативний від спорту, але не менш видовищний, і «Запоріжсталь» подарувала місту і це спортивне свято. 2 тижні тому відбувся перший у Запоріжжі «Запоріжсталь» халф-марафон. 1500 спортсменів і аматорів із 8 країн приїхали до Запоріжжя, щоб пробігти дистанції від 2 до 21 кілометри. Це дійсно знакове событие. Знакове событие в рамках міста, знакове событие в пределах навіть всієї України. В Запоріжжі це проводить впервые на сегодняшний день. И я уверен в том, что вот такой полумарафон станет традицией. Традицией то, что это, в принципе, как бы продукт, который нужно представлять. Представлять не только в Украине, но и за рубежом. Продукт под названием «Город Запорожье». Что здесь есть не только промышленная площадка, здесь есть не только машиностроительное предприятие, здесь есть еще и спорт, здесь есть еще люди, которые хотят жити і приймати на себе здоровий образ життя. І свято дійсно видалось чудовим. Через центр міста повз мости, легендарну Хортицю та греблю Дніпрогесу. Дистанція не лише виявила кращих, але й показала всю красу Запоріжжя. А рівень організації на півмарафону був такий, що одразу організатори заговорили і про наступний.
город имеет уникальную какую-то свою составляющую. А мы постарались в этом маршруте обыграть эту составляющую. Это дамба, это остров Хортица, и это уникальные исторические объекты, которые сегодня как бы, ну, не в каждом городе есть что показать. Вот. Я считаю, что этот полумарафон, он может стать традиционным для города, как инструментом для того, чтобы развивать спортивный туризм, развивать в городе спортивную культуру. Змінюється Запоріжсталь, змінюється Запоріжжя. 84 роки для комбінату – це друга молодість. А отже, новітня історія Запоріжжя буде писатися разом – металургами та всіма запоріжцями. Нашому колективу є чим пишатися у 84-му році нашої роботи. Ми дійсно досягнули величезних успіхів і у виробництві, оскільки побили рекорд по виробництву чавуну 1979 року. Ми, як ви знаєте, збудували найбільший інвестиційний проект в Україні у 2017 році. Це нова домена піч номер 3. І я впевнений, що 85-й рік нашої роботи буде не менш яскравим і не менш успішним. Тому вітаю всіх запоріжців, всіх запорожсталівців з нашим днем народження. Бажаю всім здоров'я, благополуччя та стабільності. Павло Васильєв, ТВ5. Ми також вітаємо лідера вітчизняної металургії зі святом. Бажаємо працівникам і їх родинам процвітання, стабільності та нових цікавих проєктів. Ну а сьогодні з вами були Олена Зайцева, Ігор Бєлишов та Андрій Богданович. До зустрічі за тиждень.